Сьогодні сплетемо ось таке квіткове кільце з бісеру. Воно виглядає ніжно, робиться швидко і підходить навіть початківцям. Нам знадобиться бісер 3 кольорів. У мене лимонний, зелений і чорний. Розмір 11. Для плетіння підійде нейлонова або поліефірна нитка. Обирай ту, з якою зручніше працювати. І обов'язкова голка з тонким вушком, щоб легко проходила через бісер 2-3 рази. Відрізаємо приблизно 120 см нитки. Вставляємо нитку в голку. Нанизуємо 5 бісерин. Це буде серединка квітки. Опускаємо їх вниз, залишаючи 7-10 см нитки. Зав'язуємо на 2-3 вузлики, щоб утворилося кільце. Хвостик не обрізай, він ще знадобиться. Протягуємо голку через сусідню бісеринку і ховаємо вузлик. Лимонний бісер нам більше не знадобиться. Переходимо до основного кольору пелюсток. У мене це зелений. Нанизуємо одну зелену і протягуємо голку через наступну лимонну бісеринку. Зелена має розташовуватись між 2 лимонними, прямо посередині. Повторюємо ще 3 рази. Додаємо зелену, проходимо через наступну лимонну. І остання в цьому колі. Нанизуємо одну зелену, протягуємо нитку через наступну лимонну. І одразу через першу зелену, яку ми додавали на початку. Маємо ось таке коло. Це основа для пелюсток. Тепер можна безпечно відрізати зайвий кінець нитки. Він нам більше не потрібен. Починаємо формувати першу пелюстку. Нанизуємо 7 зелених бісерин. Опускаємо їх до основи, прямо до нашого кола. Пропускаємо першу бісеринку і проходимо вниз через другу. Акуратно затягуємо нитку. Далі одна бісеринка. І знову проходимо вниз через наступну. Повторюємо те саме. Одна бісеринка і вниз через одну. Завершимо ряд. Одна бісеринка. І тепер голку проводимо вгору через останню з 7. Починаємо друге коло. Воно формує об'єм самої пелюстки. Нанизуємо одну бісеринку і проходимо вгору через виступаючу. Ту, що трохи піднімається над іншими. Повторюємо. Одна бісеринка і знову вгору в наступну виступаючу. Наступна. Одна бісеринка. І проходимо через сусідню бісеринку пелюстки. Тепер вниз через виступаючу. І ще раз. Одна бісеринка. Вниз через наступну. Завершуємо коло. Одна бісеринка вниз через останню. І одразу вгору через 2 сусідні. Так ми підіймаємось до наступного рівня. Починаємо третє коло. Тут пелюстка стане більш щільною і об'ємною. Нанизуємо одну бісеринку і проходимо вгору через виступаючу. Далі нанизуємо 2 бісеринки і протягуємо нитку через 3 наступні по колу.
Ще 2 бісеринки. І тепер голку ведемо вниз через наступну. І завершаємо коло. 1 бісеринка вниз через 2 останні в цьому колі. Потім одразу вгору через 3. Піднімаємось до останнього рівня. Третє коло готове. Пелюстка набуває форми. Останнє, 4 коло. Нанизуємо 2 бісеринки і протягуємо нитку через наступні 7 бісерин по колу. Далі ще 2 бісеринки і проводимо голку вниз через 3 наступні. Тепер протягуємо нитку через наступну зелену бісеринку і фіксуємо пелюстку. Починаємо другу пелюстку. Схема повторюється. Набір 7 зелених. Пропускаємо першу, вниз через другу. Плетемо, як і раніше. 1 бісеринка, знову вниз. Ви бачите, що всі пелюстки плетуться ідентично. Продовжуйте самостійно і зустрінемося, коли сплетете всі 5 пелюсток. Усі 5 пелюсток готові. Для початку основи виводимо нитку через лимонну бісеринку поруч. Тепер беремо чорний бісер. Насправді, основу плести дуже легко і просто. Нанизуємо 2 бісерини, проходимо вниз через сусідню, потім вгору через 2 сусідні. Повторюємо ті ж самі дії. 2 бісерини, вниз через 1 і вгору через 2 наступні. Так продовжуємо, поки не досягнемо потрібної довжини. Готово! Приміряю кільце на палець, щоб перевірити довжину. Тепер з'єднаємо основу. Набираю 1 бісеринку і проходжу симетрично на протилежному боці через лимонну бісеринку. Знову 1 чорна і проходимо через сусідню, потім через 2 поруч, і повертаємось через лимонну. Протягуємо нитку через кілька бісерин. Робимо вузлик і фіксуємо. Зайвий кінець обрізаємо. Вітаю! Ось так легко і швидко ми отримали елегантне кільце з квіткою. Я дуже рада, що ви знайшли час
і терпіння, щоб створити цю красу зі мною.